Уявіть, що винахідники і винахідниці на основі живого організму створили міцну, еластичну і водонепроникну тканину. За потреби вона може зігрівати і водночас охолоджувати. Дбає про безпеку всього організму, захищає від механічних, хімічних чинників, ультрафіолету, проникнення мікроорганізмів тощо. Ідеально, чи не так? Такі сучасні біотехнології дали б змогу реконструювати шкіру і сприяли б кращій системі її захисту. Адже наша шкіра неабияк вразлива до перепадів температури, як наслідок можна отримати опіки. Що ж таке опік та як захистити себе, а також надати домедичну допомогу при опіках оточенню, шукаємо відповідь просто зараз. Вітаю! З вами Максим Рудич. І ви на уроці «Основ здоров'я». За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, опіки є найпоширенішими видами травм. Наприклад, 2017 року лише в Україні від опіків постраждало 7605 дітей. Тому найкращий спосіб їм запобігти – це дотримуватися простих правил. Опік – ушкодження тканин, що виникає від місцевого, теплового, термічного, хімічного, електричного або радіаційного впливу. Термічні опіки виникають під дією впливу високої температури – окріп, гаряча пара, розпечені предмети тощо. Хімічні опіки виникають під дією хімічних речовин – концентровані кислоти тощо. Променеві опіки – з'являється під дією посиленого інфрачервоного й ультрафіолетового випромінювання. Радіаційні опіки виникають під час контакту з радіоактивними речовинами. Електричні опіки виникають у результаті впливу електричного струму. Глибина і площа ушкодженої поверхні залежить від важкості опіків. Тому за глибиною ураження – виокремлюють 4 ступені опіків. Під час консервування огірків випадково на ліву руку бабусі бризнула оцтова кислота. Шкіра почервоніла і почала пекти, утворився набряк. Це ознаки опіку першого ступеня. Тривалість загоєння шкіри триває близько 3-6 днів. Яку домедичну допомогу необхідно надати бабусі? Поставте на паузу це відео, поговоріть вдома з дорослими та з'ясуйте, які засоби від опіків є у вашій домашній аптечці. Опік другого ступеня. Ознакою такого опіку є поява пухирців, що наповнені прозорою рідиною, та підвищення температури тіла. Загоєння триває близько 10-15 днів. При опіках третього ступеня шкірні покриви пошкоджуються глибоко. Утворені пухирці стають темно-бурого кольору. Тривалість загоєння – понад 4 тижні. Проте найнебезпечнішим є опік четвертого ступеня. Він виникає при впливі на тканини полум'я, розплавленого металу тощо. М'які тканини продовжують вражатися, і навіть вражаються тканини кісток. Шкіра обвуглюється та покривається пухирцями з рідиною чорного кольору. У такому разі загоєння дуже повільне. Потрібна пересадка шкіри. На цьому відео далеко не салюти над Маріупольським металургійним комбінатом «Азовсталь». На початку повномасштабного вторгнення Росія завдала ударів по українських військових з запалювальними або фосфорними бомбами, що заборонені при веденні війни. А ось на цих кадрах, які опублікував у соцмережі голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький, видно, як догорають залишки цих боєприпасів, що неконтрольовано розкидані в усій біч. Розплавлений фосфор викликає дуже сильні опіки.
Тому вкотре наголошую, почули сигнал тривоги, крокуйте в укриття. Дотримуйтеся чіткого алгоритму надання домедичної допомоги постраждалому постраждалій при термічних опіках. Запам'ятайте ці прості загальні правила домедичної допомоги при отриманні термічних опіків. Пошкодження шкіри внаслідок контакту з вогнем, гарячим паром, гарячою рідиною, окропом, розпеченим предметом. Від Міністерства охорони здоров'я України. Огляньте постраждалого постраждалу, за потреби викличте й дочекайтеся швидку. Зніміть будь-який одяг або прикраси, наявні біля ділянки опіку, але не чіпайте речей, які прилипли до ураженої шкіри. Охолодіть місце опіку водою і накрийте пошкоджену ділянку шкіри чистою вологою стерильною серветкою. Дайте потерпілому випити води, щоб запобігти зневодненню. Чого робити не можна? Не використовуйте для охолодження лід. Це категорично заборонено. Він може викликати переохолодження. Не можна використовувати олію, сік алоє, борошно, продукти тваринного походження тощо. Не використовуйте будь-які мазі, гелі до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги. Не проколюйте пухирі в разі їх появи. Якщо пухирі розірвалися, накладіть чисту стерильну пов'язку. Не використовуйте препарати, що містять спирт, інакше опік може посилитися. Для того, щоб уберегтися від опіків, привчіться вимикати електроприлади. Також не чіпайте пошкоджені пристрої. Не практикуйте недоказову медицину, дихання над паром або встановлення гірчичників, адже це теж може стати причиною опіків. Важливо пам'ятати, що перед застосуванням засобів потрібно проконсультуватися з лікарем-лікаркою. От і все на сьогодні. Закріпіть знання, виконавши завдання, що містяться в матеріалах під цим відео. До нових зустрічей! Бережіть себе і Україну!